Буквально з перших слів голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко намагався закликати громаду до конструктивного діалогу та пропозицій замість влаштування мітингів та акцій протесту. Якщо ми будемо працювати в такому форматі, повірте мені, ми більше напрацюємо і більше досягнемо яких результатів, чим будемо один одного з чим звинувачувати чи збурювати громадськість. Ініціатором цього круглого столу з представниками громади виступив сам губернатор. Каже, хотів обговорити, яким чином співпрацюватимуть влада та люди. Зустріч вилилася у шквал емоцій від громадськості. Революції не відбулося, переконаний народ. Серед іншого запитував, коли ж почнеться люстрація. Кожен сьогодні робітник чи там працівник сьогодні цієї установи, як ви кажете, шестиповерхової будівлі, проходить сьогодні випробування на цей закон про очищення влади. Я його пройшов особисто. Звинувачували представників обласної влади у бездіяльності щодо непідйомного для людей підвищення тарифів. У мене просте питання. Чи є в Полтаві влада? Відверто я вам скажу, немає. Поясню, чому. Не в образу сказано. У нас є два господарника – облгаз і обленерго. Ми можемо вже не ходити в оце шестиповерхове будівлі. Ми можемо йти до реальних володарів ситуації. На вимогу громади Валерій Головко пообіцяв уже до кінця тижня оприлюднити інформацію про проведення незалежного аудиту установ, які займаються тепло- та водопостачанням. Також запевнив, що буде проведено конкурс на заміщення вакантної посади керівника «Полтаватеплоенерго». Претензії та запитання звучали також стосовно державного підприємства «Укргазвидобування», зареєстрованого у Києві, якому дали дозвіл на видобування полтавського газу. Тут же людям роз'яснили спрощений порядок отримання субсидій із 1 травня цього року. Передбачено тільки два документи, які подає населення в органи соціального захисту населення на районному рівні. Це заява і декларація. Декларацію про доходи слід подавати за 12 місяців. Субсидія оформлюватиметься на рік. Тим, хто уже отримує субсидію, документи із 1 травня можна не подавати. Її перерахують автоматично.